Понад 20 годин без світла та зв'язку провели кропивничани 23 листопада. Усе через черговий ворожий ракетний обстріл. Аби забезпечити населення теплом і електроенергією, в області створюють пункти незламності. Один такий уже відкрили у Знам'янці. У планах облаштувати 321 пункт. Про це повідомила заступниця голови військової адміністрації Катерина Колтунова. Запуск пункту незламності, згідно встановлених алгоритмів, відбувається через 24 години після повного блекауту. Звичайно, зараз ми намагаємось так відпрацювати, щоб при перебоях світла, щоб у людей був доступ. Але при повному блекауті через 24 години пункт незламності починає працювати цілодобово з відповідним чергуванням. Відділки поліції, які також функціонують як такі пункти, тому що у них є і додаткове джерело живлення, можна зарядитись, також є інтернет. Частина пунктів уже працює. Зокрема, ДСНС наразі облаштували 17 таких пересувних точок. Тут можна отримати інформаційну та психологічну допомогу. Такі пункти незламності діють у кожному нашому підрозділі. Люди повинні знати, що вони можуть звернутися у будь-який наш підрозділ і отримати ось цей увесь спектр послуг, якщо їх так можна назвати. Зарядити телефони, зігрітися, випити чаю, перекусити. З понеділка стаціонарні пункти незламності запрацюють на базі шкіл. До цього часу через блекаут в навчальних закладах ввели позапланові канікули. Нині в одному з пунктів на базі ліцею «Сучасник» проводять ремонтні роботи, встановлюють твердопаливний котел. У пунктах незламності можна буде зарядити гаджети, зігрітися, а у разі тривалих відключень навіть приготувати їжу. Наразі частина обласного центру та області продовжує залишатися без води. Станом на 12-ту годину 24 листопада до водопостачання під'єднали райони Масляниківка, Сонячний та Гірничий. Решту споживачів теж готові підключати. Що стосується Кропивницького, ми повернемося в штатний режим після того, коли буде електроенергія, світловод, колесонрілля, Знам'янка. Посадовець зазначив, що протягом дня аж до комендантської години підвозитимуть воду споживачам. Графік та адреси можете побачити на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.